Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми хочемо виступити з доповіддю лікування хвороб, захворювань, що виникають внаслідок дії фізичних факторів, травма, холод і хронічна втома. Я автор цього дослідження Таран Григорій Іванович, кандидат медичних наук, лікар-дитячий хірург вищої категорії, лікар народної та інфекційної медицини. Директор медичного центру клініка Мурзилка, це зареєстрована торгова марка. Співавторами цього дослідження є студентка Запорізької політехніки за спеціальністю 227 Тетяна Миколаївна Шевченка та дитячий алерголог вищої категорії Степанія Миколаївна Таран. На сьогоднішній день практично кожна людина хоча б раз в житті стикається з болем в спині. Більшість скарг можна класифікувати як функціональні через механічну фізичну причину. Більше 40% пацієнтів поліклінік приходять до лікаря зі скаргою на біль. Біль є головним симптомом, незважаючи на клінічний поліморфізм, як правило, з різноманітними вегетативними і емоційними забарвленнями. До того ж, розповсюдження склеротомних болів із зон патологічних змін тонічного напруга м'язів, вегетосудинні реакції становлять суть вертеброгенних синдромів. Проводячи лікування пацієнтів з усіма видами болю, нами було встановлено, що причинами болю в переважній кількості є фізичні фактори: пряма фізична травма, холодове ураження та хронічна втома, що формуються через перенавантаження і невідновлення організму під час сну. Зв'язок між діючими фізичними факторами, що ушкоджують організм людини, і соматичними функціональними порушеннями дали можливість окреслити методи лікування цих порушень. Проводячи перегляд опублікованих нами досліджень з 12 по 21 роки, нашу увагу привернув той факт, що у переважній більшості випадків картина анатомічних порушень сегментів хребта повністю співпадала з порушенням роботи аналогічних сегментів та периферійної нервової системи. Подальше вивчення встановило, що ці порушення повністю корелювали з порушенням функцій органів і систем, які, за даними Атласу анатомії людини, забезпечувалися іннервацією та крововим обігом від даних сегментів. Використані матеріали досліджень, актуальність методів візуалізації опорно-рухового докладено в Дніпрі на з'їзді міжнародному в 2017 році, клінічний випадок позбавлення косоокості після однократної мануальної корекції шиї двомісячної дитини, не тільки косоокості, а й діагноз ДЦП було знято. Це докладено в Запоріжжі в 2018 році. Поєднання мануальної терапії та ЛФК у лікуванні та реабілітації при сколіозі. Сколіоз лікуються фізичними методами лікування. Це докладено в Києві та Запоріжжі в 2019 році. Мануальна терапія як основа лікування акушерської травм хребта і реабілітації дітей з ДЦП докладено тут на Асоціації травматологів у Дніпрі. Ефективність мануальної терапії при лікуванні патології опорно-рухового апарату, червень 2019 року в Запоріжжі. Мануальна терапевтична реабілітація дітей з перинатальною травмою у Дніпрі на з'їзді в 2019 році докладено. Лікування пологової травми як метод запобігання ДЦП в 2018 році на з'їзді мануальної терапії в Києві докладено. Ортопедо-травматологічна допомога в ранньому періоді, що в 2015 році також в Дніпрі була міжнародна конференція. Докладено той випадок з дитиною двомісячною на Європейському конгресі в Барселоні. Лікування соматичних хвороб можливе через відновлення єдності хребет ЦНС в Запоріжжі в 2020 році було докладено дослідження. І класична мануальна терапія, основа лікування хвороб, часописів фітотерапія в січні цього року було також докладено. Це таке основне, що ми використали дані з цих досліджень. Мета дослідження. На основі отриманого власного досвіду та опублікованих нами даних в попередні роки дослідити зв'язок між порушенням анатомофізіологічних співвідношень у хребті та перебігом соматичних хвороб. Довести ефективність лікування, що діє на усунення фізичних уражуючих факторів, таких як пряма фізична травма, холодове ураження та хронічна втома. Методами порівняння аналізу, спостереження і опитування досліджено групу з 460 пацієнтів у віковій групі від 3 діб життя, це немовлята, до 96 років життя. Група дослідження відібрана з сліпої вибірки з масиву даних 20 890 пацієнтів, що проходили лікування у нас за ці роки.
Дані були отримані від реальних пацієнтів, що звертались до клініки зі скаргами на різні види порушень здоров'я. Ми акцентуємо вашу увагу, що в цьому дослідженні не використовувались дані, які надані іншими дослідженнями, сторонніми, навіть міжнародними. Тільки власний досвід і те, що ми своїми очами бачимо. Після вивчення скарг пацієнтів та анамнезу наявних у них захворювань, огляду пацієнтів, проводилося обов'язкове фізичне обстеження за допомогою методів, що вказані в діагностичних рекомендаціях National Institute of Health and Care Excellence Велика Британія, NICE 2016, те, що всі знають. Лікування болю у всіх випадках проводилось за допомогою локальної репозиції дистопічних хребців на різних рівнях хребта двократно з інтервалом 2 тижні або місяць. Що касається термінології, ми навмисне використовуємо медичну латинську термінологію, яка не базується на коломедичних знаннях. Позиція за латиною – положення, диспозиція – зрушення положення, неправильне положення, диспозиція, репозиція – це відновлення правильного положення. У випадку виявлення в анамнезі прямої фізичної травми лікування проводилося за допомогою мануальної терапії. У випадку виявлення в анамнезі холодового ураження лікування проводилося за допомогою мануальної терапії, але обов'язково в поєднанні з фізичною терапією, що направлене на усунення холодового впливу. Це і прогрівання, це і зменшення холодового спазму через процедури рефлексотерапевтів, фізіотерапевтів, багато технологій примінялись, але після або разом з мануальною терапією. У випадку виявлення в анамнезі синдрому хронічної втоми лікування проводилося за допомогою мануальної терапії. У поєднанні з корекцією місця відпочинку рекомендувався безпружинний матрас менше 10 см товщиною та натуральна пуха пір'єва або у алергіків хлопкова ватяна подушка. Отримані дані. Тут ви можете бачити, що родова спортивна і всі види прямої фізичної травми займають в цілому десь близько половини всіх випадків того, з чим люди приходять з болями. Приблизно 30% холодового ураження і приблизно 20% з невеликим плюсом це хронічна втома. 27, в принципі, це цифра. Коли ми стали досліджувати далі, ми отримали, що основні скарги у батьків дітей до 3 років – це так звана кривошия. Так звана, тому що і істинна кривошия – це вроджене дуже рідкісне захворювання, коли м'яз скорочений і не дозволяє голові повертатися. Але у нас в державі всі види травми шиї в родах списуються на цю кривошию, коли лікується не те, що причина, не травма лікується, а масажі як при вродженій кривошиї, то воно і не допомагає. Так все просто. Проблеми з неврологічного характеру. У дітей до 18-річного віку переважали скарги невимушеного положення тіла, в тому числі сколіоз. Порушення постави, тривалий біль в кінцівках, на спині, порушення ходи. В старших вікових групах переважали скарги на гострий та хронічний біль у різних відділах спини, кінцівках, суглобах, скарги на хронічні захворювання, які важко піддаються або не піддаються стандартному лікуванню. Всі спроби лікувати біль в спині у старічку таблетками призводять до того, що в карточці ви читаєте діагноз, призначене лікування, через 2 роки ви бачите, що діагнозів стало 3, лікування вже виходить за рамки 6-7 таблеток на день, а десь через 10-15 років такого лікування ви бачите, що людина їсть до 18, були на таких випадків, до 18 таблеток в день з'їдає, іноді навіть однократно, і ліпше людині не становить. Тобто лікування, яке не врахувало причину захворювання людини, воно просто не може надати вам допомогу. Паралельно ми відстежували стан наявних соматичних захворювань і їх перебіг після проведеного лікування патології хребта. Отримані дані надали можливість виділити умовно такі групи порушень. Основна група порушень, які
дуже важливі для організму людини і можуть впливати на все, на розвиток любих захворювань. Це ті місця, де судини забезпечують кровообіг нервової тканини. У всіх пацієнтах, у всіх вікових групах з гострими та хронічними захворюваннями, в тому числі захворюваннями ЦНС, виявлені дистопії хребтів, які забезпечують, згідно з атласу анатомію, кровопостачання центральної нервової системи. Наприклад, такими є С1, кров через нього в розрізі між черепною коробкою і боковими відростками першого шийного хребця заходить артерія в мозок і виходить вена звідти. Тобто малейше зміщення, найменше зміщення цього хребця порушує мозовий кровообіг. Появляються головні болі. Як це до синтетичних подушок, ми пізніше розберемо. Це 7 кровопостачання шийного відділу хребта. ТH12 кровопостачання грудного відділу хребта.Тобто спинний мозок п'є кров з артерії, яка заходить через дві кістки в отвір. От в цих сегментах на 12-му грудному заходить артерія, яка кровопостачає весь грудний відділ хребта. І L5 кровопостачання забезпечують поперекового, крижового відділу, малого тазу, всіх нервів малого тазового сполучення. Корекція хребта у цих сегментах практично у всіх пацієнтів дала послаблення або повну відсутність неврологічних проявів. Навіть в таких групах, як інсульт, ДЦП, невроз, хвороба Бехтерева, розсійний склероз, вони не виздоровіли, але мали полегшення таке, що другий раз звертались до нас через 2-3 роки. Група пацієнтів з комплексним ураженням хребта. Коли, крім тих порушень в тих відділах, які ми тільки що розбирали, є ще додаткові якісь порушення в хребті, які порушують периферичну іннервацію нервів, які йдуть від мозку, з'єднують мозок і периферичні органи. Тобто фізично від мозку вдоль спинного хребта пройшов нерв, вийшов на, наприклад, 6-му грудному хребці і напряму пішов до верхньої частини шлунку і держить той газовий пузир, який дає дихання. В залежності від локалізації скарг і важкості перебігу соматичних захворювань було виявлено, що на фоні порушень, віднесених до основної групи, наявні додаткові диспозиції хребтів в сегментах, що відповідають за іннервацію периферичних органів. Комбінації порушень при різних соматичних захворюваннях була досить різноманітною, але за допомогою атласу анатомії нам деякі вдалося систематизувати. Так, при наявності так званого тунельного синдрому було 100% відзначена диспозиція хребців на рівні сегментів С7, TH2, де до руки відходить нерв фізично, не містично. При наявності аритмії, тахібрадікардії, інфаркту міокарда, диспозиція завжди малась диспозиція хребця в сегменті TH3. Згідно атласу анатомії людини, через цей хребець проходить нерв до серця, від головного мозку. Всі команди мозку серце виконує, центральні команди, не автоматичний режим підтримує. А команди «лягай спать» тормози, або «я роблю підкачай». Всі ці команди має мозок дати серцю. Якщо воно не чує команд, воно паше в холостому режимі, коли треба віддихати, і закінчиться це все усталістю і тим самим серцевою недостатністю. При скаргах на відрижку, тошноту, наявність гастриту виявлялись порушення в сегментах TH6, TH7. Якщо ці скарги супроводжувались холециститом або жовчокаменною хворобою, в процесі також завжди був задіяний TH9, 9-й грудний хребець. Особливо важкими наслідками в силу свого анатомічного положення стик між грудним фіксованими ребрами відділом хребта та мобільним поперековим відділом хребта, кровопостачання ЦНС, іннервація нирки та діафрагми, виділявся сегмент TH10, TH12. Цей сегмент був різного ступеню дистопії у людей з різноманітною патологією нирок, оводнінням організму, коли підшкіряна клітина має вигляд желе, коли рихла велика людина і підшкіряна ділянка жирова така, як налита водою, то практично завжди ми знаходили диспозицію 10-12 грудних хребців. Таке ж критичне положення має L5. Він, якщо ви пам'ятаєте, виконує роль на цьому хребці, внутрі хребта заходить артерія, яка
повністю кровоснабжає нерви всього поясничного, хрестового відділу хребта і нерви, які формують мале тазове сплетіння. Тому все, що опупа і ниже, ноги, гінекологія, всі ці органи не можуть функціонувати, якщо нервова система має гіпоксію. Так, спектр патології, яка супроводжувала цю диспозицію, була набагато ширша, ніж всі попередні. Корекція L5 призводила до полегшення симптомів або одужання при болях в ногах, геморої, кістах яєчника, простатиті, запорах, при лікуванні функціонального безпліддя. Цей сегмент входив до обов'язкового стандартного лікування. 100% всі дівчата, які приходили з функціональним безпліддям, коли все нормально, отака карточка обстежень, і ці обстеження не можуть бути повноцінно пояснити, чому таке виявляється, що людина не може завагітніти. У всіх виявлявся дистопічний 4-5 поясничний фракцій. Окремо треба зазначити, що при лікуванні пацієнтів з так званим розривом колінної зв'язки в 65% випадків одужання наступало після вправляння гомілково-ступеневого суду. Гомілково-ступеневого 65%. Тобто блокада кожен суглоб, що колінний, що гомілковий, має 3 кістки, які формують сложний сустав. Блокада подвижності в одному сегменті, в одному суглобі блокує всі 6 суставних. І біль, як правило, розпространяється на коліно. Тобто 65% одужання наступало після вправляння гомілкового суглобу. В 29, практично третина відсотках випадків, одужання наступало після вправляння колінного суглобу. І всього у 6% випадків болі в колінному суглобі були пов'язані з диспозицією в сегменті L3, який інервує згідно атласу анатомії людини Сінельникова, чітко написана інервація колінного суглобу, виконується нервом, який виходить з сегменту 3-го поясничного хребця. Корекція хребта в цих групах пацієнтів мала позитивний результат. Всі люди обійшлись без операції. При повторних зверненнях пацієнтів ми звертали увагу на те, як вони дотримувалися наших рекомендацій. Виявилося, що у випадках, коли причиною розладів здоров'я являлась пряма фізична травма, повне одужання наступало після проведення мануальної терапії. Все, нічого більше не потребувалося. Але через 2, 3, 5 років люди знов приходили з тим, що я знов підняв там, вже так добре це відчував, що підняв двигатель в гаражі там, чи ще щось. У випадках, коли причиною розладів здоров'я являлось холодове ураження, після мануальної терапії повне одужання наступало при виконанні пацієнтів рекомендованих теплових процедур. Фізіотерапевтичне та фізичне терапевтичне лікування мало надвисоку ефективність. Як приклад, ми приводимо клінічний випадок. Пацієнт 26 років, 10-19 року на рибальці сидів з батьком на гранітному камні, травм ніяких не отримував. 16-го зранку він прокинувся від різкої болі в анусі, великих вузлів болючих, звернувся до проктолога, ділає у нас геморрой. 2 місяці він проходив стандартне лікування, як батько сказав, знав всі вже наізусть, які антибіотики бувають. В 4 лікарнях міста нашого, в непоганих лікарнях він лікувався. Ми вже приводили цей випадок колись на конференції. Лікування абсолютно без позитивного ефекту. Назначена операція. 21 грудня пацієнт приїжджає до нас у клініку, отримує курс мануальної терапії, але головне, він переходить до фізичного терапевта і з ним розробляє план прогрівання. Банально паріння ног 3-4 рази на день до іспарини. Закінчується тим, що 21-го у четвер він був у нас, а 24-го в суботу чи неділю батько його позвонив, що геморой пройшов.
Третє. У випадках, коли причиною розладів здоров'я являлась хронічна втома, після проведення мануальної терапії повне одужання наступало при виконанні пацієнтом рекомендацій щодо усунення факторів, які заважають повноцінному відновленню у сні. Такими факторами є товсті, товщиною більше як 10 см, матраси категорично не можна виконати. А якщо вони з пружинами, то це на мусор однозначно. Пружнячі матраси, ламелі. Там, де ламелька, вона одна, не може витримати також нагрузку, як витримує доска чи фанера. Ламелі создають перегиби, які не дають кісткам упора. М'язи не можуть розслабитись, тому що ви весь час їм щось робите. Та усі види синтетичних пружнячих подушок. Усі види синтетичних матеріалів мають пружнячий ефект. Це доказано ізраїльськими дослідженнями космічними. Немає аналогів гусячому пуху. Не може, ні один, жоден матеріал не може стати його заміною через те, що зминаючись, гусячий пух стає плотним і відсутній пружинний ефект, ефект пам'яті. Любий пружнячий ефект від синтетики заважає фіксації тіла в комфортному положенні. Клінічний випадок. Пацієнт 87 років. Сім'ї довгожителів. Батько 106 років, мати 103 прожив. Травм не отримував, переохолоджень не мав, скарги на неможливість самостійно ходити впродовж 3 місяців. Діагностований перемірний перекіс кісток-тазу. Проведена деротація. Стан одразу покращився, болі минули. На запитання, який у вас матрас, відповідає, все життя спав на дощатому ліжку з солом'яним матрасом. 3 місяці назад онук до дня народження подарував ортопедичний матрас 24 см. Викинули той матрас разом з внуком. Вже перевірено, пройшов рік, самостійне ходіння повністю відновилось, ніяких проблем зі здоров'ям нема. Вже відсвяткував наступний день народження з тої пори. Висновок. Основним методом лікування захворювань, що виникають внаслідок дії фізичних факторів, травма, холодове ураження та хронічна втома, є мануальна терапія. Лікування має включати фізичні методи лікування та профілактики, залежно від анамнестичного фактору впливу, що передував захворювання. Таким є фізична терапія та повноцінне відновлення організму у сні. Методи реабілітаційної медицини, такі як мануальна терапія, масаж, рефлексотерапія, фізична терапія, водолікування та всі інші, є надефективними в лікуванні та відновленні здоров'я за умови правильного застосування. Дуже дякую вам за увагу. Готовий відповідати на всі без виключення, навіть якісь некомфортні запитання.